2014 рік став для України одним з найтяжчих за часів незалежності України, ну, звичайно ж, виключаючи роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Україна реально тоді опинилась перед загрозою втрати суверенітету та територіальної цілісності. Виникла необхідність у створенні формування підвищеної оперативної готовності, яке протистояло б поширенню в Україні сепаратистських настроїв та стояло б на захисті територіальної цілісності держави. Цією силою стала Національна гвардія України. Вона формувалась фактично в бойових умовах. 13 березня 2014 року на піку загострення ситуації у східних країнах та Криму Верховна Рада України проголосувала за створення Національної гвардії України. Національна гвардія України – одна з основних складових сектору безпеки і оборони України. Військове формування, яке виконує також правоохоронні функції, яке щоденно виконує завдання по відбиттю збройної агресії, боротьбі зі злочинністю, охороні громадського порядку, особливо важливих державних об'єктів, охороні атомних електростанцій, органів державної влади, дипломатичних представництв інших держав, здійснює супровід та охорону осіб, засуджених та взятих під варту, є основним суб'єктом у припиненні масових заворушень, спрямовані на підтримання громадської безпеки в населених пунктах, приймає участь у територіальній обороні, захист державного кордону, припиненні терористичної діяльності, проведенні стабілізаційних дій, евакуації та забезпечення безпеки населення у зв'язку з надзвичайними ситуаціями. Унікальність структури полягає в тому, що її підрозділі спроможні виконувати завдання в мирний час, в кризовий період та під час введення правового режиму воєнного стану. При цьому вони здатні функціонувати як самостійно, так і в складі інших правоохоронних органів, в складі Збройних сил і інших складових секторів безпеки та оборони України. З перших днів проведення антитерористичної операції Національна гвардія України бере активну участь у виконанні завдань з охорони територіальної цілісності держави та веде активну боротьбу проти російських найманців в Донецькій та Луганських областях. Звільнила захоплену від сепаратистів Харківську обласну державну адміністрацію. Гвардійці втримали ситуацію на Донбасі під контролем і дали змогу підрозділам Збройних сил мобілізуватись, наростити спроможності та повноцінно стати на захист незалежності України.